Один загиблий і двоє поранених. Ні, це не зона бойових дій, це столиця. Напередодні пізно ввечері на одному із шосе на виїзді з Києва невідомий під'їхав до машини, яка зупинилась на повороті, поклав на дах невідомий предмет і втік. За декілька секунд авто вибухнуло. Сергій Моргун продовжить. 10 вечора, виїзд зі столиці, Житомирська траса. На дорозі утворився довжелезний затор. Кілька десятків машин поліції, вибухотехніки. Одна машина розкурочена, поруч ще одна. Близько до місця вибуху підійти неможливо, нікого не пускають. Те, що тут сталося, за 20 хвилин до цього зафіксував відеореєстратор однієї з машин. За попередньою інформацією, мерседес представницького класу рухався Брест-Литовським шосе і зупинився на світлофорі по вороті до селища Чайки. До нього в притул під'їжджає мотоцикліст, щось кладе на дах і втікає. За декілька секунд пролунає вибух. Від ударної хвилі дах авто подекуди розірвало, водій загинув на місці. Ще двох пасажирів у тяжкому стані доправили до шпиталю. Також зачепило ще одну автівку. Водій отримав легкі травми і від госпіталізації відмовився. Постраждале авто належить бізнесмену і очільнику фармацевтичної фірми Ігорю Салі, якого пов'язують з Харківською фармакологічною групою «Здоров'я», куди входять три заводи – «Здоров'я», «Здоров'я народу» і дослідний завод Державного наукового центру лікарських засобів. Саме з цією діяльністю поліція і пов'язує головну причину нападу. Слідством розглядається декілька версій цього кримінального правопорушення, але одною з головною ми розглядаємо підприємницьку діяльність потерпілого. Але також відомо, Сало привертав увагу співробітників НАБУ і СБУ за чутками через спробу рейдерських захоплень деяких фірм. Однак до серйозного кримінального переслідування справа так і не дійшла. З неофіційних джерел відомо, що життю Ігора Сала зараз нічого не загрожує. Він у лікарні разом зі своїм водієм. Вживаються усі заходи щодо встановлення та затримання усіх осіб, які причетні до вказаного кримінального правопорушення. У загиблого ж охоронця-бізнесмена, працівника Державної служби охорони, залишився 13-річний син та дружина. Сергій Моргун, Святослав Радюк, Ігор Сірий, Спецкор 2+2.